Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві на Соборній площі відбулося відкриття двох пішохідних фонтанів. Вперше на оновленому майданчику відбувся всеукраїнський бейсбольний турнір. Сьогодні на Соборній площі запустили два пішохідних фонтани – арочного і квадратного. Віталій Козінський разом з дружиною прийшли на відкриття фонтанів. Подружжя пройшлись під водяною аркою. Напевно, не дуже гарна ідея була презентувати фонтани вдень. Адже, настільки я знаю, там є підсвічування. Тобто люди не зможуть її оцінити. А так дуже круто, мені подобається. Обладнання для фонтанів закупили в Греції і вироблялося воно спеціально під миколаївські фонтани. Підрядником виступила компанія «Імперія води», говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Цього року ми плануємо, враховуючи те, що вже час фактичної консервації, але ми не могли не відкрити їх, не показати людям. Плануємо, що на наступному тижні ми почнемо і консервацію цих фонтанів, а вже навесні вони будуть працювати зранку і десь до 10-ї години вечора кожного дня. Акти після відкриття ми будемо приймати, буде все пораховано. Там, виходячи з кошторису, який по тендерній пропозиції надавалися, здається, вся вартість безпосереднього обладнання була щось близько 18 мільйонів гривень. 3, 2, 1. Працюватимуть фонтани три вихідних дня – з 12 до 21.00. Роботи фонтанів доповнює світлове оформлення, що стане видно у темряві. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 11 жовтня в Миколаєві в концерт-холі «Юні» стартував 6-й фестиваль короткометражного кіно «Громадський проектор». На заході побували кореспонденти Суспільного. Будь ласка! Друзі, да, ми прекрасно розуміємо, що погода в цей прекрасний осінній вечір не самая тепла. Михайло Зінчук на фестивалі представляє свій перший анімаційний фільм «Дорога додому». Хлопець говорить, стрічку зроблена на основі реальних подій. Я робив власноруч півроку близько покадровою анімацією. Він про безмежне кохання, яке проживає від початку і до кінця, і воно не угасає, воно тільки зміцнюється з кожним наступним роком. Михайло Зінчук говорить, ідея стрічки виникла несподівано. Я прочитав одну статтю в американському ресурсі про пару похилих людей, які рятувалися від пожежі в басейні. Це мене дуже зачепило. І я вирішив використати це для свого мультиплікаційного фільму. За комп'ютером малював кожен кадр, кожен кожнісінький. На деякі моменти я забагато їх робив по 300 картинок в секунду, деяких менше. Загалом вийшло. Головне – передати історію було. Я це думаю, що я це зробив. Анастасія Погосова щороку приходить на фестиваль «Громадський проєктор». Жінка каже, ті фільми, які вона бачила минулого року, сподобались, тому вона тут. Ми маємо нагоду подивитися такі фільми, які не показують у кінотеатрах. І можемо подивитися на тенденції у сучасному кінематографі, ознайомитися з коротким метром. Журі всі стрічки передивляється заздалегідь, говорить членкиня журі Ірма Вітовська. Є дуже достойні роботи, і мені хотілося б відмітити, що в короткому метрі українці абсолютно вже працюють. Хоча я вам скажу, і дебюти останні показує те, що у нас і повним метром вже стає, все окей. От, хотілося б ще такі великі широкого глядача, такі великі амбітні екшени якісь. Заслужена артистка України Ірма Вітовська говорить, спершу була здивована, що подібний мистецький фестиваль відбувається саме у Миколаєві. Але я дуже рада, що в Миколаєві, зазвичай вже так стереотипно ми мислимо, що Київ, Харків, Львів, Одеса, фестивалі – це мали би відбуватися там. Такого мистецького напрямку.
Але я дуже рада, що Миколаїв, містечко, доволі робітниче, якщо чесно сказати. Я розумію, що тут багато інтелігенції живе, але воно все-таки робітниче, так? І раптом воно дивиться на сучасне кіно, на авторське кіно. Організатор Андрій Лахматов говорить, в цьому році фестиваль масштабніший, ніж у попередні роки. Ми приїхали з театру в концерт-хол «Юність», по-перше, тому що вирішили трошки міняти локацію, того, щоб збадрювати себе, і глядача, і в цьому році вперше громадський проєктор проходить без проєктора, тому що в концерт-хол «Юність» має гарний великий екран. Особливість ще в тому, що у нас перший рік окрема номінація «Кращий анімаційний фільм» і окрема номінація «Кращий зарубіжний фільм». У нас другий рік нам подають фільми з найближчого зарубіжжя, скажімо так, режисера, і ми вирішили зробити окрему спецномінацію «Зарубіжний фільм». Церемонія нагородження переможців та учасників фестивалю відбудеться сьогодні о 20:20. Валентина Гурова, Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Всеукраїнський дитячий бейсбольний турнір у Миколаєві розпочався з перемоги хазяїв майданчику – команди «Десант». Подробиці у наступному матеріалі. На майданчику команди з Миколаєва та Києва. Слухають настанови тренерів, розминаються. 11-річний киянин Єгор Павлов говорить, любив бавлячись кидати різні предмети, тому батьки відвели його в бейсбольну секцію. Я ходжу на цей спорт, тому що в ньому, як футбол, всі в нього грають, а це виняток з усіх ігор. Відрізняється і цікавіше. Я люблю кидатися чимось, а тут м'ячем треба кидати. Я хочу стати збірником України і грати в MLB. Геннадій Приходський – один із тренерів збірної України Ю-12 з бейсболу. Сьогодні привіз свою молодшу команду на змагання. Чоловік говорить, новий майданчик у Миколаєві добре оснащений для змагань. Велика наша проблема – це відсутня інфраструктура в Україні. І коли от з'являються такі хоча б мінімальні майданчики, це дає дуже великий поштовх, щоб діти приходили і займалися. Бо є куди приходити, є де займатися, і тренера, і це дуже забавно. Гравець команди «Десант» миколаєвець Дмитро Агапов займається бейсболом 3 роки. Хлопець брав участь у міжнародних змаганнях та говорить, миколаївський бейсбол можна порівняти із рівнем чеського. Моя задача показати, що наша команда найкраща та вивести її в лідери, аби всі знали, що в Миколаєві процвітає та є такий спорт – бейсбол. Я дуже мрію потрапити особливо в Америку і хочу довести американцям, що в Україні є такий спорт, що він не застиг, що ми можемо дати їм відсіч і перемогти їх. Співорганізатор заходу Роман Сінкевич говорить, подібний турнір в Україні відбувається вперше. Це турнір за підтримкою американської організації Perfect Game. Турнір спрямований на знаходження добрих, цікавих гравців для предоставлення їх у академії MLB. Це значить, що у всіх дітей, які сьогодні приїдуть на змагання, а їх багато, тому що вони знають, що це таке, буде шанс потрапити у Сполучені Штати на фінальний турнір цих змагань та потім, мабуть, вже закріпитися за коледжами американських спортивних організацій бейсболу. Для проведення турніру Миколаїв обрали не випадково. Відокремлений підрозділ Федерації бейсболу Миколаївської області напряму спілкується з організацією Perfect Game. У цьому році дві наші команди вже брали участь у чемпіонаті Європи. Тому організатори прийняли таке рішення, що якщо ми розвиваємо цей напрямок, то змагання проводимо тут, у нас. Команди з Києва та Миколаєва по черзі грали в нападі. Матч тривав 1 годину і 10 хвилин. Закінчився із рахунком 8-3 на користь миколаївського десанту.
Загалом у змаганнях участь прийняли 6 команд із Києва, Миколаєва, Одеси, Чорноморська, Кропивницького та селища Нова. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.